Да, добро, добро. Давай, давай. Доброго дня, друзі. Я роблю стрім з Банкової. На сьогодні акція приурочена ганебному явищу позавчора, коли зачищали наметове містечко полк міліції особливого призначення. Ось, ми зараз вже наші побратими сходяться потихоньку. О, бачите, вже понаганяли. О, поліції, Національна гвардія. О. Там далі адміністрація президента України, шоколадного президента. Бачите, бачите, сходяться поліцаї. О, тут вони стоять. Ну, все як має бути. Ну, тобто, порох боїться нас. Тобто, прийшов на наших кривавих плечах до влади, а тепер боїться. А тепер він прикривається, що чогось він... О, розумієте? О, тут поліцаї стоять, а тут... Один із братів Кошовенко, я вічно путаю, Руслан чи Володимир. О, а тут наші побратими. О, вже починаємо. На сьогодні нас більше може не бути, але люди, коли почують про те, що тут сьогодні ми, кияни, вийшли для того, щоб захистити свої права і свободи в Україні. В країні, яку після Революції Гідності перетворюють жандармську поліцейську державу і роблять з нас мовчазних рабів. Я розумію так, що на те, що відбулось під Верховною Радою України 3 березня, після жорстокого побиття хлопців, які відстоювали наші права під Верховною Радою на площі Конституції, після того, як били не тільки воїнів АТО і жінок, і людей похилого віку, вони просто принизили українців тим, що поставили на коліна в мороз і стояли з ними поруч, як власники собак. Ви знаєте, ця картина, вона просто стоїть зараз перед очима у більшості українців. Я розумію, що на це зробили виклики свою заяву мешканці, патріоти з Вінниці, Полтави, Харкова, а кияни мовчать. Вони просто не бажають приймати участь. Вони рахують, що звільнення вулиці Грушевського від наметового містечка це дасть їм можливість звільнитися від високих тарифів, від корупційної влади, не тільки центральної, а й нашої міської, яку очолює боксомер Віталій Кличко, який знищує наше чудове місто. І я переконаний, що усі ті протестні групи, які стоять сьогодні по майже всіх мікрорайонах міста Києва і окремо виборюють своє право на життєвий простір, вони мають об'єднатися і зрозуміти, що це наслідки, коли вони виборюють своє право у забудовника. Але сама головна біда – це боксомер і його криша – це Петро Порошенко. І саме головне, що в цій ситуації у нас в країні просто знищена правовий захист. Ми не маємо можливості звертатись ані в суди, ані в прокуратуру, ані в поліцію. І дії 3 березня, вони доводять те, що вони перейшли
червону межу вже давно, але вони наполягали і зробили так, зробили таку картинку для того, щоб ми з вами зрозуміли, що проти нас уже сформоване бандитське угрупування. І очолює його на сьогодні поки що міністр, зрадник Майдану Арсен Аваков. Людина, яка прийшла на крові до влади. Людина, яка бачила ті жахіття, які творили Осіпаки Захарченка. Як беркути били мирних студентів 29-30 листопада 13-го року, вони втворили в такий же жорстокий спосіб побиття воїнів АТО. Я можу сказати, що сьогодні ця подія, яка відбудеться, я не знаю, скільки нас буде, але я знаю, що нас почує Україна. І саме головне, що почують ці опіки, які зараз сидять в кабінетах теплих. І рахую, що вони прийшли у владу назавжди. Я можу сказати лише одне, що народ вічний, а влада вона у нас в Україні тимчасова. Я можу сказати також, що рух визволення він зробив свою справу. Його побуття це і є ота межа, це поштовх для нації, для того, щоб ми зрозуміли, що від нас сьогодні залежить, якою буде Україна завтра. В Фейсбуці, в соцсетях народ пише з Франції, з Англії, що вони проводять пікети під посольствами України в цих країнах. І саме головне, що вони нас кличуть на боротьбу. І я переконаний, що не простимо, не простимо. Нас ще залишилось. Не будемо в ганьбі жити. 30-35 мільйонів. Але я вірю, що не всі ще виїхали активні, не всі вбили на війні, на Майданах. Що народ підніметься і захистить свою честь і гідність. І якщо ми з вами дійсно хочемо жити в правовому, правовій процвітаючій Україні, ми маємо виходити на акції протесту. Навіть при побитті однієї людини, при зґвалтуванні або приниженні будь-якого громадянина. Але коли на площі Конституції під Верховною Радою відбувається таке жорстоке побиття, воно показове було. Це просто цинізм. І я переконаний в тому, що вони правильно, Іван Кібенко, треба виходити, треба виходити. Бачите, скільки нас мало вийшло. Треба підніматися. Він відключає їм розум. І те, що вчинили правоохоронці, Нацгвардія і Нацполіція, це є злочин. Злочинний наказ, який вони виконали. При тому, що очільник Нацполіції в місті Києві говорив, що це лише проводиться слідча дія. Угу. І йде обстеження після подій. Але ми побачили, що насправді відбулось просто зачищення Майдану, містечка Свободи, де люди відстоювали свої права і свободи в цій країні. І я переконаний в тому, що цьому виправдання ніякого не буде. Це ще більший злочин, ніж вчинили тоді беркути 29-30 листопада 13-го року. І я хочу сказати, що в цій країні
нікому не вдасться поставити народ України на коліна. Я переконаний в тому, що Україна, вона змінилась. І прийшов час змінити цю владу. Але не лише в обличчя, а змінити саму систему. Антинародну систему, яку створив Кучма, народжуючи олігархат. Олігархат – це то велике зло, яке сьогодні чинить в країні свавілля і безпреділ. І саме головне, що до влади я можу сказати, що прийшов гарант їхніх прав в Україні, це Петро Порошенко, який очолив цю групу злочинців, які грабують наш бюджет, грабують народ України, і навіть їх не може зупинити війна, війна з Росією. В ці часи, коли весь народ просто доведений до зубожіння, ми бачимо, що ростуть статки олігархів, ростуть статки президента. І коли на запитання на прес-конференції йому сказали, як може бути так, що вся країна бідніє, а ви збагачуєтесь, як так може бути? Розкажіть про свій такий досвід. І у нього не було про що сказати відповісти ці журналісти. Але він сказав, я не хочу говорити про своє життя, але він не думає про наше життя. Йому наплювати на те, що відбувається з людьми. Йому байдуже, що відчуває народ України, який 4 роки чекав на те, що відбувається. Я в курсі, Ігор Котов, я в курсі, що п'ятниця на 9. Мені вже сьогодні сказали. Для того, щоб проста людина, свідомий українець, відчув те, що дійсно почалось життя по-новому в цій країні. Петро Порошенко прийшов на брехні у владу. І саме головне, що привів таких же, як і він, у бандитів, у силові структури. І сьогодні в цьому протистоянні, в яке втягнута Україна, це йде війна між БПП і Народним фронтом. Війна йде між Порошенком і Аваковим. За владу, за крісло страждає український народ. Я вірю, я переконаний, що час цього режиму Аваков-Порошенківського підходить до кінця. Я переконаний в тому, якщо сьогодні не буде почута ця акція Порошенка, наступний буде він. І я вірю, що сьогодні вся Україна, вона не тільки чекає того, щоб почались зміни в країні. Вони бажають, щоб змінилась сама ця бандитська антинародна система влади. Я вірю в те, що наша сьогодні така малочисельна, але все-таки акція, вона дасть поштовх. І 9 березня на 8 годину ранку в парку Шевченка в місті Києві збереться набагато більше свідомих патріотів України, які зберуться для того, щоб змінювати країну, змінювати цю систему влади, яка просто вже дістала всіх. І я вірю, часи Порошенка у владі добігають кінця. Якщо у нас в Україні нема гаранта наших прав і свобод, навіщо нам взагалі ця інституція? Людина, яка не відповідає за безпеку і за життя і здоров'я українця, вона нам не потрібна у владі. Влада – це відповідальність, а не заробітчанство. Влада – це
Ми маємо з вами зрозуміти, що слова, які були сказані дружиною Михайла Саакашвілі на мітингу про те, що влада це не бізнес, а українці не товар, вони дійсно відповідають дійсності. Ми не будемо чекати, поки знищать Україну і зроблять нас жебраками в цій країні. В країні, яка уже за останні два майдани народ змінюється. Змінюється суспільство. Люди починають розуміти і починають знову вірити в те, що від них в цій країні залежить дуже багато. Тому що не лише прийшовши на вибори і кинувши бюлетень в скриньку, ми розуміємо, що на цьому наша влада закінчилась. Ні. Ми маємо контролювати будь-яку владу, яку ми довіряємо на час тимчасово. Але я розумію, що найголовніше наша все-таки мета – це бути самим відповідальним за тих, кого ми обираємо, і примушувати їх дійсно служити народу України, а не набивати власні кишені. І хочу сказати, що наша сьогоднішня акція, вона поки що говорить про те, що ми зібрались за відставку Арсена Авакова як людини, яка просто зрадила Майдан, людини, яка знищує правовий захист в Україні, людина, яка заробляє на цій посаді, а не виконує обов'язки захисника наших прав і свобод в Україні. Я хочу передати слово своєму побратиму, другу Василю Люберцю, який вчора розпочав під стелою акцію протесту, і надати йому слово, зараз він повідомить про те, що відбувалося вчора, і я переконаний, що на 11 годину вийде до нас сюди представник з адміністрації президента, і ми надамо їм свою вимогу і зареєструємо її. І я вірю в те, що все-таки ми, навіть така маленька копка людей, але примусила зарухатись цю адміністрацію, коли ми бачимо, що спочатку, коли я прийшов сюди на вулицю Банкову, тут стояло спокійно два солдати з Національної гвардії, два поліціянти. Сьогодні ми розуміємо, що ці важкі для України дні, ті часи, коли ми з вами маємо все-таки дбати про захист України від зовнішнього ворога, я розумію, що не подолавши корупцію, не подолавши зло, яке чинить нам сьогодні влада постмайданівська, яка прийшла на крові, яка не хоче змінювати систему, яку створив попередник Азаров, Янукович, Захарченко. Вони просто сіли на потоки і продовжують грабувати країну. Слово Василю Люберцю. Шановні українці, брати і сестри, нас тут небагато сьогодні. Як сказали хлопці із побратими з руху визволення, зализують рани. Але процес пішов, як сказав класик. Ми з вами господарі і власники на цій землі. Я ходжу з головою, щоб показувати вам, що ви
тут влада, а це лише органи влади, які мають виконувати те, що ми їм говоримо, а не вчити нас жити і грабувати, як вони це роблять. Ще одна людина майже 200 років тому сказала таку фразу, що яке завгодно питання, вирішено несправедливо, не може вважатися остаточно вирішеним. Яке питання в нас вирішено несправедливо в Україні? Від зародження цієї держави, як казав Володимир, нас грабують, владу нашу узурпують і над нами знущаються. Вони забули, що в цю землю українську поламали зуби щонайменше 7 світових імперій. І що ця фінансова імперія, яка сьогодні хоче забрати в нас свободу, забрати в нас наше майно і нашу землю, теж думає, що вона, що там не вийшла, в нас вийде. Нічого подібного. Не вийде, люди добрі, то ходять ваші дні полічені. І сьогодні цей процес набуває, якщо хочете, нового дихання. Яке завгодно зло, його кінцева точка – це самознищення. Ви бачите, що вони вже гризуть один одного. І нехай гризуть. А ми маємо робити своє. Ми маємо повернути нашу владу громаді і громадянину, повернути нашу власність. Кожен з нас має мати свою частку власності, на яку мають надходити постійні дивіденди за її використання. Я вас запитую, де вона у вас? Та не де. У вас ваш газ, вами, вашими ж руками добувають і вам вже продають в 10 раз дорожче, ніж це мало бути. Чи це не дурдом, люди добрі? Тож ніхто за нас не поставить все з голови на ноги. Ми маємо це зробити. Ми, свідомі громадяни того, що ми тут господарі, що ми тут власники не тільки свого життя і гідності, а і органів влади оцих і Богом даної землі. Тож, всі навічі українського народу, яке стартує, яке буде вищим органом влади в цій країні, яке стартує 8 березня, вибачайте, о 8 годині, 9 березня, біля пам'ятника Кобзарю, нашому українському пророку. І повіє вогонь новий з Холодного Яру. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Де там ньому? Я дякую Василю за таку промову. Дякую, пані Марина. Але розумію, що зараз кричати слава Україні, слава нації, коли нас знищують, коли нас давлять, я так не хотів би. І прошу вас, щоб ви зрозуміли, що слава буде, коли ми змінимо систему влади в Україні, коли ми виберемо своє право на боротьба продовжується. Революція не закінчилась. І розумію, що наше завдання закінчити революцію гідності, яка була розпочата в 13-му році. Так. Щоб ті жертви, які були принесені за визволення України, не були даремними. Сьогодні я розумію, що це дуже велика відповідальність, але це наше право і наш обов'язок захищати свою Україну. І надаю слово волонтеру і громадському діячу Руслану Пашковину. Я, до речі, по-перше, хотів би звернутися до поліціянтів. Передайте своїм колегам, що їм прийдеться все рівно відповідати за свої дії, за побиття справжніх патріотів.
До речі, коли в мас-медіа практично всі канали, крім канал ZIK і канал, який я не дуже поважаю, NewsOne, але молодці, передають в прямих трансляціях, показують правду дві сторони. І громадське також, і ну, радіомедіа. А я скажу одне, що коли дають інформацію, що там бедлота, наркомани, алкаші, бомжі всякі були в містечку, то я вам відповідаю за свої слова, що саме добровольці, які перші пішли з Майдану воювати, захищати Україну. Слава Богу, що вони живі, багато з них було поранені. Зі шпиталів вони прийшли підтримати містечко. І коли, до речі, і там різні добровольчі батальйони, там вже не тільки батальйон Донбас, там і ОУНовці, і інші. Там волонтери приходили інколи, і ми також харчами допомагали. І коли мені кажуть, що кожну палатку Семенченко, Соболєв та інші давали якісь кошти, то я вам запевняю, що вони, хлопці, інколи просили нас цигарки. І тут питання, хто кому кошти які дає. Я впевнений, кошти давали тим мусорам, не поліціянтам, а саме мусорам, так, які розганяли наших патріотів. Бедлота. Та бедлота била. Бедлота, да. Била наших справжніх патріотів, вот які дійсно захищали Україну. Зніми балаклаву. І били тих людей, які просто прийшли. Бачите, в балаклаві стоїть, він, герой. І в мене питання до Авакова. Ти, сволота, прийшов на крові. Ти дійсно бачив те, що відбувалось на Майдані. Тобі дали можливість керувати МВС. І ти своїх баранів на наші крові, сука, прийшов. За наші падла. Податки вони утримуються. Я говорю, не за нормальних поліціянтів. Ой, нерві не хватає. Бо є там нормальні хлопці. Хлопці, дівчата. А нас гвардійців. Якщо вони такі герої теж, хай на фронт з ментами йдуть. А йдуть на фронт, чого вони людей б'ють? Отих нас гвардійців, ото ж шмаркотню виставили. Ті теж кидаються на людей. МВС налічує... До речі, з приводу беркутів. Вони 300 тисяч, яка нафіг мобілізація? Насправді беркута — це ті самі поліціянти. Вони шеврони корд і корд. І поліціянти, вони шеврони лише поміняли на поліцію. Система та сама. І вони нам колись сказали, ми вам ще відповімо за Майдан. А ми сказали, ми на коліна не впадемо, ми вільний український народ. Знаєте, що відбувається? Майдан запустив колесо неповернення. Це 100%. Вони бояться і тому захищаються. І самі, і захищають отих барих, які обкрадають український народ. Людям вже нема за що їсти. Комуналки так підняли, що люди в шокі. В шоці насправді. Я закликаю людей, виходьте, борітеся за своє. Не чекайте, що хтось за вас буде виходити. Виходьте, єднаємось. Бо дійсно разом і сила. Слава Україні! Героям слава! Ой, блін, я захрип. Марина Сиченко, Україна. Так, мені Марина Сиченко. Я хотіла сказати, що обурена до глибини душі отим побиттям на площі Конституції, таким гвалтуванням Конституції. Побиттям добровольця. 14 березня День добровольця. І отак ми його відмічаємо, зустрічаємо побиттям на коліна, як в Іловайську, другий Іловайський, що це воно таке було. Я до того обурена, що прийшла теж підтримати цей протест, що це неприпустимі речі. Після Майдану, що це було на 9 травня, били патріотів, тепер те саме. Побили до крові, страшно дивити людей похилого віку, жінок і добровольців, які захистили свою грудь, встали, руки-ноги повтрачали і розказують, що це бомжі. Ніякі не бомжі. Там я знаю людей, які руки втратили і ходять на милицях туди. Бо вони так вважають після фронту свій протест висловлювати. Вони мають право, треба виходити з ними, домовлятися, треба питати, чого вони там стоять в владі, а не бити їх кліками по голові. Ми проти цього і цього, неприпустимі речі відбуваються, неприпустимі. Дякую, пані Марія. Дорога нація, дорогий український народ і диван на сотня. Сидіть далі на диванах. А всім активістам, які розуміють саму ситуацію, хочу сказати, молодці, підтягуйтесь по всіх містах, підходьте до адміністрацій, до всіх державницьких структур,
і вимагайте справедливості. Вимагайте того, щоб все-таки розібралися, чому Беркута, нинішній курд, та інші силові структури, всі, які так були задіяні, на розгоні та ганебному побитті, та ставлячи на коліна.